набираємо водою котельні, так само, як і у колег, є проблема. Тобто йде відверта війна голів ОСББ із комунальним підприємством, просто війна. Тобто паспорти готовності не даються, але разом з тим продовжують надходити до нас заяви про відключення від централізованої системи опалення. Голови ОСББ видають якісь техумови на відключення від централізованої системи опалення. Вдумайтесь. Але разом з тим нема ніяких паспортів готовності, там буквально три будинки. Так само, як і у колег із бюджетом є нормальні стосунки, із іншими, там, скажімо, споживачами третьої групи так само. Тобто люди йдуть на співпрацю, звертаються листами про ту чи іншу допомогу, ми не відмовляємо. Але, на превеликий жаль, сьогодні жоден будинок водою не набирається. Що там твориться всередині, в підвалах, в квартирах, одному тільки Богу відомо. Чому не аргументуєте це свою відмову? Ви в них спитайте. Вони ж з нами не йдуть на контакт. Вони просто приносять листи. От ви нам розкажіть, на якій підставі ви нам там нараховуєте за абонплату там і так далі. Ще нічого не ясно, понімаєте, з цим питанням. Ждемо 1 жовтня там, чи початку жовтня, зміни до законодавства. Вони вже біжать впереді, настраюють жителів, що ми такі-сякі і пересякі, понімаєте? Тобто продовжується відверта війна. З цим індивідуальним опаленням це взагалі такої істерії по Україні нема ніде. Я вчора спеціально дзвонив в Кропивницький. Да, там теж бардак, тому що 169-й наказ сам по собі бардачний, понімаєте? Там нема ніякої конкретики. Але хоча б люди там прописали покроково, хто, що, за чим і так далі. До нас же приходять, кидають мені на стіл два папірця, беруть мене за груди, трясуть, давай мене від'єднуй, бо я тобі зараз тут це покажу, понімаєте? І це кожен день приходиться працювати в такій обстановці.